Ви фактично та людина, яка перевела в політику Віктора Медведчука. Ви самі про це говорили, там інших людей. Да? Да, це правда. Це правда. Розкажіть, це Не 97-й рік? шкодують. Я, мабуть, найбільшу помилку зробив в житті, коли це зробив. Це Але буде хороша так. комунікація для роботи із нашим стратегічним партнером Росією. Що він буде хорошим комунікатором. І, ну, я... Яка так само є офіційна роль у переговорах з Москвою? Хто буде комунікувати між Росією і Україною?